У 10 областях України завершився воєнний стан. Подовжувати його не будуть. Про це на засіданні Ради нацбезпеки та оборони повідомив президент України. Перша частина засідання була відкритою. Там Порошенко також сказав, що за час дії воєнного стану в Україну не пустили понад 1000 росіян, бо ті не змогли пояснити мету свого приїзду. В умовах, завдяки воєнному стану, наближених до бойових, ми піддали суворій перевірці системи військового управління, озброєння, забезпечення, створені чи оновлені за останні 4 роки ці системи. І виявили, до речі, я буду про це відверто казати на закритій частині, велику кількість недоліків. Нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. За введення воєнного стану Верховна Рада проголосувала 26 листопада. Запровадили його у 10 областях, що межують з Російською Федерацією, Придністрів'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської протоки. Днем раніше російські прикордонники ФСБ у Керченській протоці відкрили вогонь по українських кораблях і захопили 3 судна. На борту були 24 моряки. Українська влада визнає їх військовополоненими.